Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». Сьогодні ми покажемо вам майстер-клас, як можна зробити новорічну іграшку із солоного тіста. І я хочу познайомити вас із своїм помічником. Його звати Олександр. Привіт, Саш. Привіт. Я можу так до тебе говорити? Саша, так? Чи Олександр? Саша, хай буде. Саш, з чого ми починаємо? Ми починаємо з того, що нам потрібно взяти солоне тісто. Для його приготування потрібна соль, вода і борошно. Ми його все перемішуємо і можемо додати фарбу, гуаш або акварель. А саме краще додати харчовий барвник. Отже, це вже у нас все є готово, ти підготувався. І в нас є такий ось червоний шматок тіста. Він такий м'якенький, хороший, наче справжній пластилін такий. І зелений. Так, що ж у нас буде з цього всього? Спочатку потрібно скатати кульку. Робимо кульку. Якраз розминаємо свої ручки. Так, а що ми зробимо з зеленого? Може, я тобі допоможу? Зеленого ми для нашого сердечка нам нічого не треба буде. А зараз буде сердечко, так? Так, сердечко в нас це буде як новорічна іграшка, так, яку ми повісимо на нашу ялинку. Так, отже, кулька все вже є. Що далі і тепер робимо? Тепер потрібно нам зробити ручки дахом для того, щоб зробити крапельку. Ручки дахом. Ось так. Крапелька теж готова. І тепер нам потрібні наші підручні матеріали. Це що? Ми можемо використовувати будь-що фломастер. Зелений нам поки що не треба, так? Так. Це для наступного. Ми робимо тут такий надріз і можемо підрівнювати, щоб в нас вийшло гарне сердечко. Ми його виліплюємо за допомогою пальців рук, а може ми його ще трошки можемо приплюснути? Приплюскувати не треба, тому що воно може приклеїтись до картонки, ми потім не відліпимо його. А, зрозуміло. Тепер ми його приплюскуємо. Так, ну все робимо в долоньках. Теж можемо його коригувати трошки, щоб воно набуло кращої форми. Так. Воно буде в нас таке об'ємне сердечко, так? Так, і тепер нам потрібно зробити отвір для того, щоб вродіти сюди стрічку. І спочатку краще його придавити для того, щоб вона була більшою і гарнішою. І робимо отвір. Так, справжню дірочку. І ми сюди можемо продіти стрічку. І ось наше готово. Але воно ще, Саш, воно має нас ще охолонути? Чи ми його запікаємо? Що ми робимо з тістом? Ми його не запікаємо, воно просто висихає. Тобто ми можемо десь його покласти в якесь гарне місце, так? Ще ми можемо його оздобити чимось? Так, ми що можемо ти пропонуєш? Його взяти, зробити маленькі отвори, такі, наприклад. Або кришечки. Все це за допомогою підручних матеріалів. Так можна його прикрасити, можна і ось так великі отвори зробити. Так. І ми це сердечко так кладемо в безпечне місце, де через деякий час воно остине і вийде в нас отаке вже засушене. Тверденьке таке, давайте покажемо. Так. Отаке його тут можна прикрашати чим хочеш. І в цей отвір ви можете протягти вашу улюблену, так, стрічку вашого улюбленого кольору. Можливо, якусь золота, або так червону на ваш смак. Дякую тобі, Саш. Отже, ми отак швидко можемо зробити новорічну іграшку своїми руками. Спробуйте і ви. Я думаю, у вас також вийде.